Карпатський гончак, коли вірити українським кінологам, давній і вірний товариш мисливців Карпатських гір на полюванні уже впродовж принаймні століття. Ця порода в Карпатах, вона дуже давно з нею полюють. Від цієї породи вивели і трансильванська гонча, і словацький копов, і інші породи. Різні держави виводили і назвали своєю породою. Карпатський гончак – класична порода мисливських собак. Однак, крім усіх відомих якостей представників чотирилапих, виведених спеціально для ловів, ці собаки мають і особливі переваги, каже власник трьох карпатських гончаків пан Володимир. Є такі серед гончаків, що як підняли звіра, в'язкість дуже сильна, як пішли, можна до вечора ту собаку чекати. А ці ні, ці підняли, результату немає ніякого, повертаються, ну і це їхня специфіка так в породі. А ще карпатські гончаки – універсальні мисливці. З таким собакою можна йти на лови як птиці, так і кабана. Простий мисливець, він не має змоги мати багато собак, тому що на пернатих беруть лягавих собак, спанієлів, на звірову копитних лайок, на гончих беруть на зайця, лисицю, а це якраз виходить як універсальна собака. Сумирні й лагідні до людей собаки зовсім інакше поводяться з дикими звірами. Інстинкт мисливців у них розвинений надзвичайно добре, як і гострий нюх, зір та слух, не кажучи вже про довгі й гострі зуби. І саме за таку вдачу та набуту у вишколі майстерність карпатські гончаки завойовують і серця людей із рушницями, і численні нагороди змагальних ловів. Як, приміром, підопічний пана Володимира пес Шайтан, чемпіон України серед карпатців, володар Кубку Хантера і інших всеукраїнських кінологічних заходів. І лайки були, і були. Руська піга гонча, спаніель, норні собаки були, але зупинився. На це вже 6 років я з ними полюю і я задоволений. Чому цю породу ніяк не хотіли офіційно визнавати і реєструвати, залишається таємницею. Проти бюрократії та такої несправедливості десяток років тому повстали й тутешні експерти з кінології і власники гончаків, яких виявилося в нашій тільки області не так і мало. І тепер всі крапки над «і» виставлені, порода отримала офіційне визнання, затверджені її стандарти, а всі, кому припали до душі українські гончаки, можуть пишатися своїми титулованими підопічними та вести їхній родовід. То є наша національна українська порода, перша в Україні. Стараємося проводити з нею, щоб популяризувати, щоб була дійсно наша національна порода собаки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник із Городоцького району для інформаційного випуску.